Засвіти в серцях наших, владику чоловіколюбче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої івангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі. Бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу возсилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить сина, і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був. Я є хліб, що зійшов з неба, і говорили Хіба но Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же Він тепер твердить я зійшов з неба? Озвався Ісус і сказав їм Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли отець, який послав мене, не приведе Його, і я воскрешу Його в останній день. Сьогоднішнє Євангеліє. Продовжує нас супроводжувати в цьому діалозі, в якому, через який Ісус шукає вибраний народ, ті, котрі є віруючі, шукає їх, щоб привернути ще раз до віри до Отця, ще раз об'явити і показати, що сповнився той час, що прийшла повнота часу, в якому Він, єдинородний син, Слово Отця. Прийшов, щоб об'явити всю правду про Отця, бути цим остаточним і повним об'явленням Отця, прийшов з неба, щоб голосити і відкрити таємницю Отця, щоб виконувати волю Отця. Але є цікаво, що ті, котрі в той час називали себе віруючими, не дивилися на Господа або не слухали Його вірою. Слухала його як сучасника, як людину, яка ну, має нові аргументи, може, має якісь нові ідеології, має якісь нові, нові погляди, але не, не вслуховувалася в сенс слів і тих жестів, які він виконує, не запитувалися насправді, ким є той, хто уздоровлює, тим, хто зціляє, тим, хто розмножив хліб. Залишилося тільки на поверхні свого власного, власного знання. Ми знаємо цього чоловіка, знаємо його історію, знаємо його батьків. А отже, як може твердити, що що зійшов з неба? Господи Ісусе, випереди нас своєю благодаттю, наповни наше серце вірою, прихили наше серце до Твоїх слів, до Твоїх думок. Навчи нас бачити тебе, світло Бога, який приходить для того, щоб освітити темряву нашої щоденності. Допоможи нам, Господи, торкаючись тебе живого хліба, жити Твоїм життям. Слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.